Уявіть, існує таке село, де ніколи не чули музики. Чуєш, Оленка, там трактор їде? Вася, то що, медляк? Ну? Так як ми студенти з лісотехнічного, хочемо показати, як відбувається обмін нелегальним товаром в лісах під Львовом. Що, приніс? Приніс. А ти приніс? Приніс. Тримай. Привіт. Somewhere the sun sets out on my silhouette. Drum sets pound to the sound of my filament. Deep to the ground. Every sound I be killing it. Pound over ounce. I was built for the reason. Вищий сорт. Тепер ти перевіряй. Ну, конечно, не шишка, но нормально. Дитяче свято в християнській школі. Ну а що ж, а у нас випадок в львівському клубі. Тарасику, чого той хлопець так дивиться на мене? Та він просто з лісотеха. Зараз розумієш, ти не дошка і піде. Тарас, але він досі дивиться на мене. Sets pound to the sound of my filament. Deep to the ground, every sound I be killing it. Pound over ounce, I was... Вищий сорт!